Закарпаття може потрапити до червоної зони карантину. Показники кількості захворювання на ковід за останні дні невтішні, каже голова ОДА. Тож цілком можливо доведеться приймати додаткові карантинні обмеження, зокрема на Перечинщині, Тячівщині, Ужгородському районі та в місті Ужгород. Це вирішуватимуть на комісії ТЕБ та НС. Йдеться про закриття внутрішніх приміщень закладів громадського харчування та басейнів, обмеження роботи розважальних закладів. Також звертаються до представників релігійних установ з проханням проводити богослужіння на відкритому повітрі. Зони, які до яких нас віднесуть, я думаю, що це буде і Ужгород, і Перечинський, і Тячівський райони. Вони будуть переглядатись Державною комісією ТЕБ та НС протягом 14 днів. Якщо не буде змін, нас будуть залишати. Принагідно звертаюся до органів місцевого самоврядування в першу чергу. Це пов'язане із заходами культурно-масовими, які знов відновились. Гуляннями по 300-500 чоловік на весіллях і так далі, що треба в першу чергу нам зараз сконцентрувати увагу на обмеженнях з приводу того, щоб ми 1 вересня розпочали нормальний стаціонарний навчальний сезон. Поки що не зменшується обмеження щодо дозволеної кількості завантаження громадського транспорту. Триває підготовка області до нового навчального року. Зараз вивчають, чи заклади готові при необхідності проводити дистанційне навчання. Зокрема, чи всюди є доступ до інтернету та чи забезпечені вони комп'ютерами. Говорили на брифінгу і про ліквідацію наслідків червневої повені. Ми отримали поки що 30 мільйонів, але оперативно отримали. Ми розділили, якщо ви пам'ятаєте, на три категорії – зруйновані, зіпсовані і пошкоджені. 350-20 тисяч. У нас таких 127 об'єктів. Також на брифінгу піднімали питання запуску електронної черги на закарпатських КПП, які планують впровадити на наших кордонах вже наступного року, що дозволить значно зменшити черги. Зараз це передбачено тільки для вантажівок, а взагалі якби для всіх так званих легкових транспортних засобів. Якщо ви бажаєте без черги прийти, ви оплачуєте відповідну суму і в час, визначений електронним квитком, заїжджаєте під термінал, камера вас сканує, відкривається шлагбаум, заїжджаєте. Якщо є питання митників, вас відправляють в сторону, якщо ні, то їдете на територію європейської держави. Торкнулась тема і великого будівництва. Так, вже у вересні планують здати в експлуатацію дитячі садочки та школи, у жовтні – спортивні об'єкти. Наразі стоїть питання щодо заповнення новими об'єктами на наступний рік. Я вже декілька разів сказав, що трохи критерії поміняються. Ми зараз вже бачимо, яка динаміка, як ми можемо модерувати цю ситуацію по всій області. Тому будемо брати об'єкти більш значимі, з меншою готовністю до будівництва. Але туди ще, за, знову ж таки, ініціативою президента, включено новий критерій – це культурна спадщина. Наступний етап – відновлення культурних пам'яток. В цей перелік вже включили Ужгородський замок та філармонію. Виділили для розгляду можливість реставрації дерев'яних церков Закарпаття.